Демонтують стіни та віконні рами. Волонтери відновлюють приміщення бібліотеки в Хортицькій національній академії. Її було частково пошкоджено внаслідок ворожих ударів торік. Волонтер добровольчого об'єднання «Добробат» Борис Стрільніков каже, працювати тут почали з 16 травня за рахунок коштів, зібраних через донати. Зараз на об'єкті працюють 8 добровольців, які роблять роботи по демонтажу. Все, що було зруйновано. Тобто буде демонтаж вікон, демонтаж стелі, підлоги, також усіх стін. А потім будуть вже розпочинатися відновлювальні роботи. Плани дуже великі, але все залежить від тих коштів, які зберуть на відновлювальні роботи. Вони можуть нам замінити десь близько 120 вікон. А також вони можуть допомогти відремонтувати якусь одну покріччя, одну аудиторію. Ми вирішили, що для нас найбільш важливе на цей час – це приміщення бібліотеки, тому що ми там проводимо наради свої. Стали робити аналіз пошкоджень, технічний звіт пошкоджень. І після технічного звіту виконали проєкт на відновлення будівлі. І в цьому проєкті була передбачена заміна вікон. Нагадаємо, військові РФ двічі обстріляли територію Хортицької національної академії, унаслідок чого було пошкоджено приміщення їдальні, другий та третій корпуси. Там вибило вікна та двері, зруйнувало дах.